І знову життя кращого сина та батька забрала війна. Біль і скорботу з рідними Євгенія Кузьменка розділили земляки з села Червоного Глеювацької громади. Останні роки захисник мешкав саме там. У селі кажуть, Євгена усі поважали. І в юності, і в зрілому віці мав багато друзів, любив спорт і завжди був готовий прийти на допомогу. Де можна знайти слова вдячності людині, яка віддала своє життя для того, щоб ми сьогодні мирно святкували Різдво. Він любив свою землю, любив батьків, любив товаришів. І з цією любов'ю в перші дні війни він став на захист. У складі тероборони, відбивши ворога від Кривого Рогу, Євгеній Кузьменко воював у найгарячіших точках фронту. У Бахмутському пеклі був поранений. Після відновлення повернувся у стрій, бив ворога на Куп'янському напрямку. Останній бій Євгена був під Орлянкою. Рідні довго не могли вийти на зв'язок з сином. Мали надію, що вижив. На жаль, додому воїн повернувся на щиті. Вшанували пам'ять Євгенія Кузьменка і друзі-музиканти. Згадують, він був талановитим гітаристом. Цього літа встиг придбати інструмент, виконаний на замовлення, і дуже ним тішився. Я його знав особисто як музиканта. Ми разом з ним робили проєкт, хотіли втілити його в життя. Ну, ми грали в жанрі рок-музики. Ну, бачите, як сталося. І вічна йому світла пам'ять. Завжди будемо пам'ятати про нього. Гарна була людина, спокійний. Все, в музиці він був найкращий. Ну, то, що в нас він і співак був, він гарний, і гітаріст. То, що ми робили, було, ну, тільки що не довели до кінця, то, що як ми планували. Євгенію Кузьменку було 43. Це не єдиний його проєкт, обірваний війною. Найболючіше, що без рідної людини залишились батьки, син і донька героя. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.